суд оголошує відкритим. Слухається клопотання про арешт майна у кримінальному провадженні за номером 120, 191, 101, 300, 02, 560 за ознаками кримінального правопорушення, передбачене частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, подано до слідчого судді, до суду, слідчим Владиславом Біликом. І погоджено з прокурором. Шановні, ми з вами домовилися. Олександром Лукашенко внесено до єдиного реєстру 5.09.2019 року. Секретар, доповідає м'явку суду. Судове засідання з'явився прокурор. Представтесь, будь ласка. Прокурор Боровського місцевого прокуратури Лукашенко Олександр Вячеславович. Фіксування судового засідання відповідно до частини 5 статті 27. Під час судового розгляду одночасно забезпечується повне фіксування судового засідання та процесуальних дій за допомогою звукозаписувального технічного засобу та засобу від фіксації програмного забезпечення АКОР. Справа слухається слідчим суддею Білик при секретарі Сарби з участю прокурора Лукашенка. Пан прокурор, будь ласка, пам'ятка, обов'язки, ваші права та обов'язки, повноваження. З правами обов'язки ми знаємо, але я кожен склад групи прокурорів указано на кримінальне право. Постанова є? Ваша ще. Постанови на даний час немає, однак відповідно до витягу з ряду я включу. Значить, пан прокурор, суд звертає вашу увагу, що ви приходите до суду з постановою, де ви зазначені групою прокурорів на сьогоднішній день. Зрозуміло. У вас відводи, саме відводи є? Немає. Немає відводів. Права, обов'язки вам зрозумілі? Зрозуміло, ваша честь. Прошу, слухаємо ваше клопотання. Розглядається клопотання про накладення арешту на майно, а саме на адміністративну будівлю СО «Трудових», що розташована за адресою вулиця Центральна, 1-1А, село Рожня, Броварського району Київської області. В ході досудового розслідування встановлено, що 3.09.19 року не встановлено досудовим розслідуванням особа використала завідомо підроблений протокол конференції судового об'єднання «Трудових», що призвело до юридичних наслідків особи до зміни керівника. 4.09 на спецлінії 102 зателефонована керівничук Ніна Миколаївна, яка виконувала обов'язки голови Ради садівничого об'єднання трудових та повідомила про що невідомі особи зайшли самовільно до кабінету адміністрації СО «Трудових» під адресою 1 центральна вулиця, будинок 11, село Порожний Броварського району Київської області. В подальшому 4.09.19 Керечук Ніна Миколаївна звернулася з заявою про вчинення кримінального правопорушення до Броварського відділу поліції про те, що Здоренко Константин Володимирович з метою зайняття посади керівника СО «Трудових» використав підроблені документи для перереєстрації юридичної особи. В ході допиту свідка Керечук останнє зазначила, що перебуває на посаді голови Ради СО «Трудових» 17-го року. Вказане товариство розташоване в межах села Рожний Броварського району Київської області. Робота та організація вказаного об'єднання регламентується статутом, затвердженим конференцією СО «Трудових» 25.05.18 року, згідно якого будь-які реєстраційні зміни проводяться на підставі проведеної конференції СО «Трудових». Остання відбулася 26.05.19 року. Однак питання зміни голови Ради на розгляд не виносилось. Та відповідних змін до реєстраційних документів не було. В подальшому Киричук стало відомо, що керівником СО «Трудових» в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань значиться Здоренко Константин Володимирович. Після чого ряд голосів садових товариств звернувся із заявами до Броварської райдержадміністрації, в яких останні повідомили, що в конференціях щодо переобрання голови СО «Трудових» участь не брали та уповноважених осіб не направляли. Під час досудового розслідування також допитано в якості свідка Здоренка Константина Володимировича, який повідомив, що 41-ша конференція
СО «Трудовик» не відбулася. Також відповідно до статуту СО «Трудовик» голови та уповноважені представники садівничих товариств направляли свої звернення до члена Ради СО «Трудовик» про необхідність проведення позачергової конференції, однак останні відповіді на них не надали. Таким чином, в порядку передбачено статутом СО «Трудовик» 17.08.19 року, було проведено 42-у позачергову конференцію СО «Трудовик», на якій були присутні голови та уповноважені представники садових товариств, які представляли інтереси більш ніж 50% садових товариств. На даній позачерговій конференції було прийнято рішення про призначення Здоренка на посаду голови Ради та прийняття нової редакції статуту садового об'єднання «Трудовик». Після чого в подальшому Здоренко подав документи до державного реєстратора Києво-Святошинської районної державної адміністрації, після чого останнім було внесено зміни в реєстр. Також Здоренко повідомив, що на даний час він, як новий законно обраний голова Ради ОСО «Трудовик», не може приступити до виконання своїх обов'язків в зв'язку з тим, що його попередник Киричук Ніна Миколаївна перешкоджає йому всяким чином та не з'являється для передачі йому всіх товарно-матеріальних цінностей, документів та інших речей належних об'єднань. 5.09.2019 року на спецлінії 102 надійшло повідомлення від Слідченко про те, що в СО «Трудовик» буде відбуватися аварійне відкриття замків опечатаної будівлі. Просить наряд поліції. 7.09.2019 року о 13 годині на спецлінії 102 Здоренко Константин Володимирович, який повідомив, що колишній голова не дає приступити до роботи діючому голові СО «Трудовик» та просить наряд поліції. 7.09.19 о 14 годині 40 хвилин на спецлінію 102 надійшло повідомлення від Самуш Юлії Ігорівни про те, що за адресою вулиця 1 Центральна, будинок 2, село Рожний, Броварського району Київської області, СО «Трудовик», наряд поліції на місці бездіє у вирішенні питання з приводу того, що колишній голова Киричук, яка звільнена із посади, забрала ключі від приміщення та не повертає новий голова Здоренко не може зайняти свою посаду. 7.09.19.15.26 надійшло повідомлення по лінії 102 від Здоренка про те, що останній просить направити більш компетентний наряд поліції в даній справі, щоб запрацювала будівля СО «Трудовик» та відбулася організація праці, оскільки минулий керівник пішов разом з ключами. 7.09.17.21 на спецлінії 102 надійшло повідомлення від Киричук про те, що по вулиці 1 Центральна, будинок 1 в село Рожний, Броварського району Київської області, СО «Трудовик», іде бійка, 7 чоловік, є зброя, просить наряд поліції та швидку медичну допомогу. 8.09.20.07 надійшло повідомлення від Здоренка про те, що остання не може додзвонитися до Броварського ВП, щоб зареєструвати заяву. 12.09.12.23 надійшло повідомлення з лінії 102 від Киричук, яка зазначила, що їй сказав охоронець, що у приміщення СО «Трудовик» проникло 8-12 осіб. Ніби то нові власники зрізали двері з метою захопити адміністрацію. Відповідно до статті 214 слідчі невідкладно надали пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінальних правопорушення зобов'язані внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Уже КПК не передбачає перевірку вказаних відомостей до реєстрації кримінального провадження та відмову прийняті заяви про кримінальне правопорушення. Встановити наявність або відсутність будь-якого факту та отримати відомості, що мають значення в кримінальному провадженні, та на підставі яких можливо прийняти рішення про закінчення досудового розслідування, можливо лише шляхом використання заходів забезпечення кримінального провадження та проведення слідчих розшукових дій, які займають значний проміжок часу. Враховуючи завантаження слідчого підрозділу та необхідність погодження більшої частини слідчих дій прокурором із подальшим зверненням до суду. З огляду на те, що об'єкт нерухомості – адміністративна будівля, що розташована за адресою вулиця 1 Центральна, будинок 1А, село Рожний, Броварського району Київської області, є об'єктом постійних сутичок та інших протиправних дій, які направлені на заволодіння будівлею, які відповідно до
показань Киричук можуть знаходитися готівкові кошти членів товариства. За 6.09.2019 вказану будівлю визнано речовим доказом в кримінальному провадженні. Адже незастосування заходів забезпечення кримінального провадження шляхом накладення арешту на такими не може призвести, зокрема, до його пошкодження та псування, що підтверджується повідомленням про постійний злам дверей та в подальшому їх повторне зварювання. У відповідності до частини 3 статті 170 КПК України є достатньо підстав вважати, що зазначене майно відповідає критеріям, зазначеним у статті 98 КПК України. Згідно частини 1 статті 170 КПК, завданням арешту майна є запобігання можливості його приховування, пошкодження, псування, знищення, перетворення, відчуження. Згідно частини 12 статті 170 заборонено використання житлового приміщення особам, які на законних підставах проживають у такому житловому приміщенні, не допускається. Одночасно з цим зазначаю, що вказана адміністративна будівля не є житловим або іншим приміщенням, пристосованим для проживання осіб у ньому, тобто заборона його використання не пов'язана з обмеженням права, передбаченого статтею 30 Конституції України та інших прав на житло. Враховуючи викладене вище наведене, зважаючи, що існує реальна загроза вчинення протиправних дій, саме пошкодження на псування об'єкту нерухомості, який є об'єктом кримінально-протиправних дій адміністративної будівлі, що розташовано за адресою вулиця 1 Центральна, будинок 1, село Рожний, Броварського району Київської області, та оскільки є обґрунтовані підстави вважати, що внесення змін до установлених даних ЄСО трудових вчинена шляхом використання підроблених документів органу досудового розслідування, існує необхідність накладення арешту шляхом заборони його використання та відчуження. Враховуючи викладене, прошу суд задовольнити дане клопотання та постановити ухвалу про накладення арешту шляхом заборони його використання та відчуження на майно, а саме адміністративно будівлюється трудових, що розташовано за адресою вулиця 1 Центральна, будинок 1А, село Рожний, Броварського району Київської області. Прокурор, мене до вас є запитання. Скажіть, будь ласка, у вас кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань на підставі, за якою частиною якої статті було внесено до реєстру? На підставі... І що вона говорить, ця стаття фабулейна? В реєстрі, що ви зазначили, коли вносили, не ви, я маю на увазі, відповідна службова особа, чи слідчий, чи прокурор, як передбачається положення про реєстр? Розслідування зазначено про те, що 3.09.19 не встановлено судовим розслідуванням особа використала завідомо підроблений протокол конференції судового об'єднання трудових, що призвело до юридичних наслідків, а саме до зміни керівника. Тобто підроблення документу? Скажіть, будь ласка, який взаємологічний зв'язок між підробленням документів і цим приміщенням існує? Який? Ви просите накласти арешт на все приміщення в зв'язку з чим? Чим воно може бути речовим доказом? Я не розумію вас, вашого. Логічний зв'язок. Поясніть, будь ласка, це слідчому судді і суду. Який існує, ви ж розумієте, ви ж фахівець, ви прокурор, який існує взаємозв'язок між підробленням документів, формулюванням обвинувачення цієї статті 358 частини 4, так? І накладенням арешту як речовим доказом по справі. Де ваш взаємозв'язок? Не зрозуміло суду, якщо там є кошти, як ви говорите, що там є якісь кошти, так? Можливо, вони можуть у нас відповідно 98-ї бути визнані речовими доказами. Якщо є там якісь документи, протоколи і так далі, будь ласка, приходьте до суду з відповідним клопотанням і вирішуйте це питання відповідно норми закону. Якщо ви їх вилучили, можливо, також вирішуйте. А я не розумію взаємозв'язку. Ми ж адміністративної будівлі приміщенням, щоб накладати на неї арешт, зупинить роботу садового товариства,
і саме вашим записом внесення до єдиного реєстру в частині порушення кримінальної справи. І знову звертаю увагу, у відношенні невстановленої особи, тобто по факту. Будь ласка, поясніть собі, чому ви звернулися з таким клопотанням і погодили його? Це, мабуть, слідчі Бєріков, ні? Можна. Хто ви? Слідчі. Слідчі. Так. У вас є відповідь на це? То чого ви не говорите, що ви є також слідчі? Двох будете? Слово не дав. Ні, ну слово. Мені сказали, що є прокурор і все. Ви ж, я ж вас усіх не знаю, звідки я знаю, хто тут у мене в залі судового. Судове засідання відкрите, суд слухає. Сідайте, будь ласка. Поки що поставлено це питання прокурору, сідайте. Ми ваші анкетні дані поки що не з'ясовували. Ваша честь, дане клопотання обґрунтовується тим, що... Надайте суду відповідний доказ і обґрунтування взаємозв'язку з вашим клопотанням про накладення арешту на адміністративну будівлю як речовий доказ по даному кримінальному провадженню, яке внесено до єдиного реєстру. Ви зрозуміли моє запитання, так? Просто я вибачаюсь, мене перебили, то я конкретизую це питання. Ваша честь, як ми бачимо в даному судовому об'єднанні, на даний час у них питання щодо в даному кримінальному провадженні, саме в даному кримінальному провадженні, щодо правомірності призначення Здоренка керівником даного судового об'єднання. Так. Дане судове об'єднання, як зазначено мною в клопотанні, заявником, а саме Киричук, зазначено про те, що рішення конференції, а саме, як я зазначав, 42-е рішення конференції, було проведено неналежним чином. Тобто, дане... І на вказані на підставі вказаного рішення. Але порушення, ви хочете сказати, так. Норм статуту, так? Так, так, так. І нормативних документів, які вони мають. На підставі вказаного рішення було внесено відомості відповідно до реєстру речових прав фізтаюросіб про майно. Тому і власником на даний час зазначений в даному реєстрі Здоров. Керівником, ваша честь. Тобто... Головою садового товариства трудової, правильно? Так. Головою. Але вибачте, ну, внесення, ви говорите, вас сумніває саме факт проведення зборів, чи що? Ваша честь, враховуючи... То це, вибачте, цивільні відносини. До суду. Це цивільні відносини. Якщо не згоден хтось там із, ну вибачте, я вже трошки перевищую свої повноваження, із рішеннями загальних зборів чи зборів уповноважених, ви, мабуть, знаєте, що це цивільні відносини, вони вирішуються в порядку цивільного провадження. Якщо хтось підробив документ, є заява про підроблення документів. Будь ласка, приймайте цю заяву, вилучайте відповідні документи, проводьте експертизи і так далі. А я не розумію, а до чого відношення має адміністративна будівля, якщо там знаходяться тільки документи чи гроші, як ви говорите? Не зрозумілося мені в іншому суді. Так, тихенько всі ми з вами домовилися. Є якийсь логічний зв'язок? Можна слідчі так? Слідчі, так? Прошу, будь ласка, представтесь. Прізвище, ім'я, по батькові. Слідчі, слідчого відділу Білик Олександр Володимирович, службове посвідчення поклонене 9320. Як ваше прізвище? Білик Олександр Володимирович. Білик Олександр. Ну, мене Білик, ми з вами не робить, чи ні? Ні. Не робить. Хочу... Так, значить, ви чуєте, слідчий суддя Білик, секретар САР. Сергій. Є відводи до мене, до секретаря? Відсутні відводи. Прошу, що ви хочете до цього? Хочу з цього приводу пояснити наступне, з приводу зв'язку. Оскільки, згідно заяви Киричук та відкриття провадження про подання невстановленими особами підроблених документів прямим наслідком зміна власника садового товариства,
не власника, а керівника, вибачаюсь. Керівника юридичної особи. Голова судового. Голова судового, так. Згідно витягу, це керівник юридичної особи. Зміна керівника, вона прямо передбачає те, що у адміністративна будівля автоматично переходить у користування нового керівництва. Не кажіть такого, ну, юристи. Я розумію, ну, керівник набуває право користування приміщення. Набуває не керівник права користування, а набуває юридична особа. Юридична особа в особі керівника. Ну, ну так, крім керівника є ще інші особи. Посадові, службові, так, особи. Я просто, так, ну, так, почекайте, я ж вам не буду зараз проводити так, консультацію по цивільному праву. Я хочу це до чого сказати. Так, до того, ну, що? Оскільки згідно попередніх повідомлень постійних, я додав копії, там відбуваються ці злами, дзвінків і прочого майна цього судового об'єднання, сказати на даний час, чи це було, чи була підробка, чи не була, ми не можемо, оскільки призначити тимчасовий доступ, як я також подав, і у вас розглядається буде 3 числа. До цього ми встановити, на якій підставі здійснилася реєстрація, прийняти кінцеве рішення впровадження, не можемо. Однак, оскільки кожен день там відбуваються якісь погроми, хтось заявляє, ну, я вам додав, дві сторони заявляють постійні якісь сутички, в зв'язку з тим я подав клопотання, про решту, скільки відбувається псування, що ви мені показуєте? Та не вам показують, а ви тихенько сидіть і все, ми ж з вами домовилися. Ви просто вільні слухачі. Якщо б в нас, ну, були б якісь реальні підстави вважати... Значить, слідчі, послухайте мене дуже важливо. Я вибачаюся, багато тут людей, не хочу щось з'ясовувати ще. Мені здається, що достатньо те, що я вам пояснила. Ви як слідчі розумієте, що якщо там ламаються двері, зламуються замки. У нас з вами є зовсім інша стаття у Кримінальному кодексі. Якщо вам потрібно доступ до речей, документів, то ви з відповідним також клопотанням звертаєтеся до слідчого судді. А арешту, я поясніть, в чому тут, ну, накладемо ми арешт. І що це змінить, що це вам дає для вирішення кримінального провадження і саме по 358 частині 4 підробка документів і пошкодження адміністративної будівлі. Ви ж розумієте, якщо навіть вам слідчий суддя зараз дасть дозвіл на це, свою ухвалу, то у вас буде зовсім інше кримінальне провадження, а воно не може бути застосовано в іншому кримінальному провадженні, якщо дана по 358. Це вам зрозуміло? Так. То ви підтримуєте своє клопотання чи відмовляєтесь, можливо, від нього? Ви маєте право відмовитися. Я підтримую. Ви підтримуєте так. Клопотання. Прокурор. Окей. Підтримуємо. Суд віддаляється до нарадки. Є необхідність щось оголошувати з матеріалів справи? Знайомі всі? Значить, сідайте, будь ласка. Я оголошу, значить, у нас є до матеріалів клопотання долучені витяг з єдиного реєстру до судових розслідувань. Копію матеріалів, як завжди, на жаль, пишуть наші слідчі на 47 папочок. Але знову опису його немає. Тому суд, так як вони не визначені, суди не буде їх всіх оголошувати, а оголосить тільки витяг, те, що є в нас в описі, і його долучення до матеріалів справи є обов'язковим. Значить, витяг у кримінальному провадженні за номером 120-190-101-300-02-560. Дата реєстрації провадження, виділення матеріалів до судового розслідування 5.9.19 року о 9.45-45 секунд. Дата надходження 4.9.2019 року. Надійшла заява від потерпілого заявника Кирічук Ніни Миколаївни. Дата внесення у нас 4.9.2019 року, 17.39.12. Правова кваліфікація відповідно Кримінального кодексу України 2001 року.
Стаття 358, частина 4. Короткий виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення. 3.9.19. Не встановлена досудовим розслідуванням особа. Використала завідомо підроблений протокол конференції садового об'єднання трудових, що призвело до юридичних наслідків, а саме до зміни керівника. ЖО 24-288. Прізвище, ім'я, по батькові, дата народження особи, яка повідомлена про підозру відсутні. І найменування, код ЄРДР юридичної особи також у нас висловлено. Наслідки розслідування, далі у нас нічого не писано. Ну, відповідно, зазначені слідчі перераховано і, відповідно, склад прокурорів. Лукашенка у нас також значиться як прокурор у даному кримінальному провадженні. Ви процесуальний керівник, так, Лукашенко? Підпис Біликов 30.09.19 року. Значить, по оголошеним матеріалам якісь уточнення є у прокурора? Немає. І того, що ви просите у суда? Ваша честь. Враховуючи вказані обставини, прошу відмовити відмовлення. Просите відмовити. Тобто ви відмовляєте? Я відмовляю, то питання, так, ваша честь. Відмовляю. Слідчі? Я погоджуюсь з думкою прокурора, відмовляю. Погоджуєте з думкою прокурора. Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення рішення. Оголошується ухвала вступна до резолютивної частини 1 жовтня 2019 року. Броварський міськрайонний суд Київської області в складі слідчого судді Білий, прессекретар Садбей, за участю прокурора Лукашенка, слідчого Біликова, розглянувши клопотання слідчого Броварського відділу поліції, головного управління Національної поліції в Київській області, лейтенанта поліції Біликова, ВВ погоджено прокурором Броварської місцевої прокуратури Лукашенком ОВ, про арешт майна у кримінальному провадженні. Внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120-191-301-302-560 від 4.9.19 року за знаками кримінального правопорушення, передбачене частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, суд, керуючи статтями 170, 173, 309, 310, частиною 2, 376 КПК України, ухвалило задоволені клопотання слідчого СВ Броварського ВП ГУНП в Київській області, лейтенанта поліції Біликова, погоджено прокурором Броварської місцевої прокуратури Лукашенком ОВ в кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120-191-101-302-560 від 4.9.19 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачене частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України про арешт майна, а саме адміністративної будівлі СО «Трудовик», що розташовано за адресою вулиця Центральна, будинок 1А в селі Рожни Броварського району Київської області, шляхом заборони її використання та відчуження відмовити. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Київського апеляційного суду протягом 5 днів дня її проголошення. Повний текст ухвали буде проголошено 2 жовтня 2019 року о 15-й годині. Підпис слідчого судді. Судове засідання оголошую закінчено.